33 дитини у супроводі дорослих прибули на оздоровлення з Ічні до Миколаєва. Миколаївська спортсменка виступила у командній велогонці на етапі Кубку світу в Франції. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Вікторія Чернєвська. На відпочинок до Миколаєва з Ічні та прилеглих до неї сіл приїхали 33 дитини та 27 дорослих. Протягом 2 тижнів гості відпочиватимуть в санаторії профілакторії «Інгул». Категорію «Прогулочний швидкий поїзд 2221» та включення в Київ-Миколаїв. Ярослава. Вік дітей здебільшого дошкільний. Вони у супроводі дорослих. Марина Копел прибула до Миколаєва з 3-річним сином. Сім'я жінки живе в кілометрі від складу боєприпасів, який вибухнув в ніч на 9 жовтня в Ічні. Ми дуже вдячні, що нам запропонували таку можливість з нашими дітьми на 2 неділі відволіктися від тих жахіть, які ми просто пережили в ту ніч. Це дуже страшно, дуже-дуже, коли просто не розумієш, чим ти встигнеш, чи не встигнеш. І все. У мене зараз, я хоч морально, зараз психологічно відпочину. І діти теж. В санаторному комплексі «Інгул» підготувалися до прийому гостей. Особлива увага – дітям. Ми проведемо збори маленькі, узнаємо, що можна діткам їсти. Значить, будемо заказувати йогурти, ну, ви ж розумієте, комусь кашку, комусь… А так все готове. Все готове, обід готується, значить, ми готові їх приймати. Для гостей підготували і низку заходів за межами санаторію. Покажемо наше місто, це буде і зоопарк, і музей, і кукольний театр, і покажемо екскурсію, зробимо, і залучимо тут аніматорів. Тут є приміщення, які дозволяють, щоб вони, як то кажуть, культурно теж розслабилися. То побачили місто, то відпочили, дітки маленькі є, ну, зробимо все. Про безкоштовний відпочинок в Миколаєві сімей з Чернігівщини домовились представники Миколаївської та Чернігівської облдержадміністрацій. Нагадаємо, вночі 9 жовтня в місті Ічня Чернігівської області почались вибухи на складі боєприпасів. Тоді евакуювали жителів понад 30 прилеглих до епіцентру вибухів населених пунктів. Олександр Гордієнко, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. На етапі Кубку світу з велоспорту на треку в Сен-Кантен-Ан-Івелін, що у Франції, миколаївська спортсменка Ганна Нагірна посіла 4-те місце. Дівчина виступала у командній гонці «Медісон» разом із Оксаною Клячиною із Білої церкви. У заїзді вони набрали 10 очок, посівши 4-те місце. Переможцями цієї дисципліни стали спортсменки із Данії – Амалія Дідеріксен і Джулія Лет. В їхньому активі 23 очка. І на цьому я передаю слово у ранкову студію. Ми ж з вами зустрінемось за півгодини о 8:30. Не перемикайтесь.